Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталя Білошева. Нова ера. У Японії зійшов на престол перший імператор, народжений після Другої світової. На церемонії був і український президент. Як скористався нагодою? За кермо по-новому. В Україні змінилися правила отримання водійського посвідчення. Про що варто знати? Україна у тумані. Одразу у кількох регіонах проблеми через смог. Звідки він узявся і наскільки небезпечний? І входить, і виходить. Трамп може вивести війська з однієї країни і задіяти їх в іншій. Про які держави йдеться? До кінця цього року Україна має отримати другий транш від МВФ. Розмір макрофінансової допомоги – 500 мільйонів євро. Про це сьогодні заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. Але щоб отримати ці гроші, українська сторона має врегулювати деякі законодавчі аспекти. Для того, щоб нам почати вибірку коштів, треба буде знаходитись в програмі МВФ. По другому траншу у нас було 12 умов, з яких 11 умов отримання станом на сьогоднішній момент повністю виконано. Тому у нас залишається ще одна умова – це приведення нашого фінмоніторингу правил до Європейської четвертої директиви. Законопроект розроблений, поданий, зараз активно опрацьовується двома профільними комітетами. Я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо з Верховною Радою його ухвалити. Троє українських військових поранені сьогодні на Донбасі. Противник гатив по наших позиціях 13 разів. Били із заборонених мінометів, гранатометів та протитанкових ракет. Більшість провокацій у Донецькій області. Один із населених пунктів, що постійно потерпає від обстрілів, це Мар'їнка. Наслідки бачили наші кореспонденти. Побиті будинки та магазини. Серед них і єдиний дитячий садочок на все місто. Це фронтова Мар'їнка. І умови, в яких тут живуть люди, за 1,5-2 кілометри до лінії зіткнення. Ну, у нас зараз 4 групи, 87 дітей. В 2014-2015 році у нас була одна група кратковрємного перебування дітей, тому що садик сильно був розбит. Обійшли вулиці, зібрали дітей, які залишились в місті. І треба як-то їх би було обучати. Саме сюди з гуманітарною місією приїхав співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко та нардеп від поліцили Наталія Королевська. Їм показують, куди саме в садочок влучали снаряди. От це, Юрій, упала вся була. От, бачите, де нова кладка. Це все лежало. І там дві плити отут зверху теж там лежали. Треба швидше закінчувати війну. И ощущение, и чем ближе к линии фронта, тем острее это ощущаешь, и люди острее ставят вопросы, потому что только те, кто был здесь под обстрелами, кто терял близких, они могут иметь право сказать, что надо быстрее это делать и быстрее приводить мир в страну. Далі вже ближче до передової. До окопів тут менше кілометра. Йдемо в гості до незвичайної родини. З такими ще ігрушками зустрічався. Вони ще на пульті управління. Михайликові 11 років. 2016-го він дістав поранення голови. Тепер на місці рани металева пластина. Я його не роблю так, щоб він сильно больний там чи це. Я его приучаю, чтобы он не обращал внимания, там, голова у него или что. Чтобы он себя считал, ну, полноценным ребенком. Бо мы одни, он у меня и дрова рубает дома сам, и уголь носит. Помогает. Разом із матір'ю він продовжує жити у так званій червоній зоні небезпеки. Сложно, очень сложно. Завести уголь невозможно, только велосипедами. Которые уже ломаются. Как говорится. А почему велосипедами? А туда машины не заходят, именно где находится этот, самое, где мы находимся, на передовой получается. Только может туда только велосипед. Вот вода доставляется с магазинов. Після цього зустріч із жителями Мар'їнки та навколишніх населених пунктів. Люди розповідають про накипіле. Я всю життя прожив в місті Мар'їнка, зараз я проживаю в місті Курахово. Наш випадок не унікален, ми жителі вулиці Зелений Гай, яка на сьогоднішній день знаходиться крайньою точкою українських воєнних, вона знаходиться на лінії розграничення. В течение 5 років ми намагаємося достучатися до нашого правительства, до государства, як-то компенсувати, допомогти з жильем. Після візиту у фронтове місто депутати діляться своїми враженнями та планами. Житейська трагедія, во-первых, поражає, коли мальчик, який отримав ранення, і з матір'ю продовжує жити, в общем-то, практично на лінії фронту, кожен
день обстрелы, каждый день просыпаются от звука выстрелов, взрывов. И потом идут в школу, и это все становится будничным. Вот это страшно. Поэтому как можно быстрее требования закончить войну. Мы постоянно здесь работаем с гуманитарными миссиями, но этого, конечно, совершенно недостаточно. Поэтому в ближайшую сессию в парламенте мы будем ставить вопрос о необходимости принятия закона о государственной поддержке людей, живущих в зоне бойових дій. Крім того, Юрій Бойко порушуватиме питання фактичної інформаційної блокади прифронтових територій. Оказується, у нас в таких регіонах, в маленьких, от здесь, от де ми стоїмо з вами, здесь нет українського телевізора. Взагалі, прошла власть 5 років болтала язиком о том, що треба людей воспитувати в патріотичному стилі і не вдосужились провести українське телевізор. Ні один телеканал, як сказали зараз люди, український сюди не добиває. І, звісно, ми цей питання зараз будемо ставити на найвисокому рівні. Після цього політики відвідали Слов'янськ та Святогірську лавру. Андрій Хоменко, Віктор Тригубов, подробиці, телеканал «Інтер» з Донецької області. Про проблеми жителів Донеччини говорили сьогодні і у Слов'янську. На що скаржилися люди і хто відтепер опікуватиметься їхніми проблемами, дивіться у наступному матеріалі. У Слов'янську Донецької області мешканці збираються на зустріч із народними депутатами. Пересічні жителі, керівники підприємств та активісти зібралися, аби донести до парламентарів свої проблеми. До колишньої очільниці Міністерства соціальної політики перше прохання – зберегти центри реабілітації інвалідів. За останніми новинами, уряд планує їх перевести на самофінансування. Пам'ятаєте, наскільки мені відомо, їх 9 в Україні, і всі вони були на фінансуванні государственного бюджету. Не взяли повлиять, щоб все-таки ті реабілітаційні центри, які були при міністерстві, які були під государственним бюджетом, і залишилися. Ми сьогодні обов'язані захищати інвалідів. Ми повинні предоставляти спектр реабілітаційних услуг, які повинні предоставлятися нашим інвалідам безплатно. Ми подали альтернативний проект бюджету, подали поправки всіх бюджету, щоб учесть необхідне фінансування в повному об'ємі для соціальної сфери. Посмотримо, як ко второму читанню, в якому виді ми отримаємо цей бюджет. Но такі ініціативи, як прекратити фінансувати центри реабілітації для людей з інвалідністю, ми категорично не підтримуємо. Серед болючих питань і соціальний захист населення. Віра Юрік, уродженка Слов'янська, нині мешкає на Закарпатті. Однак рідний дім не забуває, і проблеми своїх земляків для неї не чужі. Перше – це зупинити війну. Це засідати, я не знаю, з ким, але рішати щось з цим справом. Тому що страдають страшно переселенці, які стали заложниками цієї війни. А вони при чому? Вони заробили пенсію собі на Україні. Чому їм не дати? Пенсіонний фонд ставить підножки. Це ж наші люди. Зупинити війну і почати відбудову регіону – пріоритетне завдання опозиційної платформи «За життя». Нагадаємо, останні вибори показали, що майже 37% місцевих жителів на президентських перегонах проголосували за кандидата від опозиційної платформи «За життя». А на парламентських політсилу підтримали вже більше ніж 40%. Під час зустрічі з людьми співголова партії Юрій Бойко представив нову очільницю штабу обласної організації, яка поведе її на місцеві вибори. А Наталія Юріївна пройшла всі вибори, пройшла достойно. Донецька область показала очень хороший результат и на президентских, и на парламентских выборах. И я убежден, что она покажет под ее руководством очень хороший результат и на выборах местного органа власти, что очень важно, поскольку люди должны получить власть, которая о них заботится. Особенно во фронтових зонах. Сама Наталія Королевська впевнена, що поєднувати парламентську і партійну роботу їй буде неважко. До того ж, з трибуни під куполом їй буде легше донести до влади почуте і побачене у прифронтовій зоні. В Донецькій області наша команда має найбільшу підтримку збирателів. На прошедших парламентських виборах опозиційна платформа «За життя» як політична партія побіділа абсолютно во всіх округах Донецької області. Самое большое количество мажоритарных кандидатов от нашей команды были поддержаны также жителями Донеччины. И сегодня для нас самый большой вызов. И самая главная цель всей нашей работы – это как можно быстрее остановить боевые действия. Чтобы как можно быстрее перестали гибнуть украинцы. Чтобы вернулся мир в нашу украинскую землю. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці з Донецької області, телеканал «Інтер».
Триває візит президента Зеленського до Японії. Сьогодні він зустрівся із колишнім очільником Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, а пізніше із президентом Бразилії Жаїром Болсонаро. Говорили про збільшення товарообігу між країнами, а також про відновлення спільної космічної програми. Не минулося без урочистості. Разом із дружиною Зеленський відвідав інтронізацію принца Нарухіто, тобто церемонію його посвячення у імператори Японії. Як проходить цей обряд, розповість Ольга Жидецька. Імператорський палац у Токіо повний поважних гостей. На церемонію інтронізації прибули понад 2000 представників зі 180 країн – міністри, президенти, принци та монархи. Перед знаменною подією імператор Нарухіто з дружиною йдуть помолитися до одного з палацових храмів. Перед гостями монарх постає у найрозкішнішій сосновій залі палацу на 6-метровому троні, який називають хризантемовим. Церемонії в нинішньому вигляді понад 200 років. Із 1869-го для неї використовують не китайські, а японські костюми. Їхня вага сягає 16 кілограмів. До трону підходить прем'єр-міністр. Саме він насправді керує країною, тоді як монарх виконує лише представницькі функції. У повній тиші імператор Нарухіто зачитує присягу. Згідно з Конституцією Японії та законом про імператорський двір, я беру участь у церемонії сходження на престол і оголошую про своє сходження на престол усім на батьківщині і всім за кордоном. Сіндзо Абе із поклоном переповідає імператорські слова. Маю честь повістити, що його величність імператор у цей день і на цьому місці здійснив церемонію сходження на престол і оголосив про своє сходження на престол усім на батьківщині і всім за кордоном. Прем'єр та службовці палацу вітають свого імператора традиційним віншуванням. На дворі на честь імператора влаштовують гарматний салют. 59-річний Нарухіто став 126-м імператором на престолі. Монархом його проголосили ще в травні, після зречення від влади 85-річного батька. Його мати була першою імператрицею, не аристократкою. Цим шлюбом імператор Акіхіто порушив багатовікову традицію. Японці, які попри рясну зливу зібралися біля палацу привітати свого монарха, розчулені і кажуть, що чекають від нового володаря подальших демократичних змін у палацовому житті. Приміром, справжньою революцією може стати закон про успадкування престолу жінками, поза як Нарухіто не має синів. З початком правління нового володаря в Україні починається нове літочислення та нова ера – рейва, що означає порядок і гармонія. Сподіваюся, що імператор буде гідним символом Японії. Гадаю, є звичаї, яких імператор не може змінювати і які мають залишитися такими, які є. Та попри це, сподіваюся, що йому вдасться впровадити зміни, які він хоче. Після інтронізації гостей запросили на урочистий бенкет, а от запланований масштабний парад перенесли на листопад через жалобу за загиблим від тайфуну Хагібіс. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер. Другий день поспіль. Ранок у столиці починається із новин про кліматичну небезпеку. Люди у соцмережах запевняють, що місто оповив смог. Однак метеорологи кажуть, що шкідливих речовин у повітрі не виявили. Проте сьогодні ця проблема завадила роботі міжнародних аеропортів. Більше розкаже Юлія Жешко. Смог чи туман накриває столицю вже другий день поспіль. Це питання вже не стоїть. Спеціалісти визнають, що повітря над деякими регіонами країни забруднене. Особливо це стосується Київської області. В Бориспільському районі з вчорашнього вечора тривають лабораторні дослідження. До державної служби з надзвичайної ситуації 18:20 надійшла інформація і повідомлення про те, що в повітрі на злітно-посадковій смузі відчувався різкий запах аміаку, внаслідок чого було призупинено виліт літаків. З метою визначення наявності і концентрації небезпечних хімічних речовин державної служби оперативно було залучено мобільну хімічну лабораторію. За результатами цих замірів було виявлено наявність аміаку в повітрі без перевищення гранично допустимих концентрацій. Внаслідок отруєння одну людину госпіталізували. Порожні діжки з-під аміаку знайшли поблизу аеропорту в полі. А от хто розпилив токсичну речовину на території міжнародного летовища, поки невідомо. Цим питанням уже опікується Національна поліція. На сьогодні заплановано виїзд з фахівцями. Вони вийдуть, також повторно зроблять заміри. В кубочки, які були знайдені на полях, також буде здійснений огляд. Після цього приймемо рішення. Так, люди у нас встановлені особи.
Окрім того, в ДСНС зазначають, наразі служби протистоять і точковим пожежам. Це стосується Чернігівської, Полтавської, Житомирської та Черкаської областей. Хочу поінформувати суспільство щодо реального стану справ з пожежами на території України. На сьогоднішній день на території України силами державної служби з надзвичайної ситуації у взаємодії з місцевими органами влади вживаються заходи щодо гасіння 9 невеликих за площею осередків тління торфу. Усе це не може суттєво вплинути на забруднення приземних шарів атмосфери, наголошують у спеціальних службах. Тим часом в соцмережах з'являється інформація, що мінімум у 2 міжнародних аеропортах країни через смог переносять або навіть скасовують рейси. Щоправда, ані в аеропорті Київ, ані в Борисполі натовпу незадоволених пасажирів знайти не вдалося. Ну, як ви бачите, все дуже спокійно, всі очікують свої рейси. Рейси зараз здійснюються за розкладом. В аеропорту Жуляни пояснюють, деякі рейси дійсно змінюють час відльоту, але це трапляється постійно. Також є літаки, які змінюють напрямок прибуття. Рішення про приземлення чи виліт приймається ні аеропортом, ні авіакомпанією, приймається виключно пілотом літака, який враховує всі умови і видимість, і там вітер і так далі. Подібна ситуація в аеропортах Одеси, а от на Харківському летовищі через туман затримали більше десятка рейсів. Ну, що, подождемо. Та що делать? Сюда ми нічого рішити не зможемо. Подождемо. У мене є плани, які були прив'язані до моєї рейсу. Тепер у мене ці плани можна роздвигати. Але в службі надзвичайних ситуацій такі події критичними не називають. Кажуть, що несподіванки немає, адже таке трапляється з року в рік. Так от, та стурбованість, яка розповсюджувалась серед громадських організацій, поширювалась засобами масової інформації, на наш погляд, вона не має суттєвих підстав. У той же час у гідрометцентрі наголошують, від початку цього тижня компетентні органи щодня контролюють рівень забруднення повітря. Особливо це стосується концентрації оксиду вуглецю. Це речовина, яка може суттєво нашкодити людському організму. Юлія Жешко, Володимир Самченко, Світлана Шекєра, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал Інтер. Відтепер українці по-іншому отримуватимуть водійські посвідчення та складатимуть іспити. Запроваджуються нові правила підготовки. У структурах МВС поменшує бюрократії. Що саме змінюється, дізнаємося зараз. Обов'язкова відеофіксація теоретичних і практичних іспитів з камерами в авто, електронні посвідчення про закінчення автошколи та нові терміни дії свідоцтв. У МВС обіцяють, нові правила спростять життя майбутнім водіям та допоможуть боротися з корупцією і бюрократією. Випускники, які закінчили автокурси в училищі, тепер зможуть одразу складати іспити без автошколи. В останніх мають запровадити суворий контроль за відвідуванням усіх теоретичних і практичних занять. Дані будуть також доступні МВС, і в будь-яку мить можна буде перевірити успішність кожного учня. Свідоцтво про закінчення автошколи тепер діятиме лише 2 роки, а практичний іспит доведеться складати у тому ж сервісному центрі, де й теорію. Акредитацію автошкіл проводитимуть за суворішими правилами і постійно перевірятимуть якість роботи. А головне, тепер готуватися до іспитів можна й без автошколи, в індивідуальному порядку. Утім, для цього мають бути вагомі підстави. Відсутність шкіл поблизу місця проживання, складний робочий графік або ж сімейні обставини. І в кожному окремому випадку такий дозвіл повинні надати в сервісному центрі МВС. На Дніпропетровщині розмило міст. Місцеві жителі кажуть, що переправа скоро геть завалиться. Як зарадити руйнуванню та чи є кошти на ремонт, дізнавалася Олена Мендалюк. Проваля утворилося на мосту через Дніпро, що сполучає лівий та правий берег міста Кам'янське. Прірву 2 метри на метр сфотографували місцеві мешканці і все виклали в інтернет. Жахливий стан переправи зібрав безліч негативних відгуків. Ще й гірша картина під мостом. Частина балок майже вщент зруйнована. Тут взагалі повимивали. Я не знаю, як це ліньовки не працюють, чи як це виходить. Тут, ну, ужас. Я не знаю, в якому стані мост. Там під низом, ну, піска не було. Місцеві кажуть, дощі розмивають міст уже 2 роки поспіль. Дощова каналізація на шляхопроводі взагалі не працює. З опадами проваля стають дедалі більшими, а опори руйнуються. А тут постійно потихоньку. Там от провалилось, і воно все стікає вниз. І це саме
Это каждый раз, когда дождь проходит и начинает подмывать потихоньку, потихоньку и подмывает. Після розголосу споруду укріпили піском, проваля засипали і зробили прохід для пішоходів. Повністю склони моста, от вони йдуть із піска. Тобто засипана гліна, піщано-глиняною смісю, утрамбована, тобто все по технології виконано, і зараз тротуарна частина встановлюється бетоном. Чи надовго вистачить такого ремонту, невідомо. Капітально лагодити міст посадовці поки що не планують. Олена Мандлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. В аеропорту Бориспіль СБУ затримала екс-заступника міністра економіки. Колишнього чиновника підозрюють у державній зраді. Він нібито нашкодив обороноздатності України. СБУ встановила, що цей посадовець та чиновники двох держпідприємств уклали з іноземною компанією збитковий контракт із виробництва артилерійських снарядів на понад 16 мільйонів доларів. Однак обладнання іноземців в Україну не постачали, а авансовий платіж переказали на офшорні рахунки. Служба безпеки не називає прізвища цього чиновника, але посаду заступника міністра економіки, який, власне, координував діяльність із реалізації держзамовлення, обіймав Юрій Бровченко. Керівник хору імені Верьовки Зиновій Курінець готовий звільнитися, якщо так вирішить профільний міністр. Про це він заявив в ефірі одного із телеканалів. Курінець показав смс із погрозами, у яких йому радять написати заяву про звільнення і обіцяють, що хата горітиме. За його словами, заради збереження колективу він готовий взяти на себе всю відповідальність за скандальний виступ ансамблю із кварталом 95. П'яті просить не позбавляти хор державного фінансування. Екстремальна освіта. Батьки та учні однієї зі шкіл на Черкащині із острахом чекають холодів. Дах у їхній школі тече, мов решето. Гроші на ремонт чиновники знайти не можуть. Чому? Про це у нашому матеріалі. Чигиринська школа номер 2 вже четвертий рік поспіль. Класи на третьому поверсі підтоплює дощова вода. Плями та плісняву на стелі не сховати навіть під косметичним ремонтом. Перевіряємо знижку і те, що написано. Син почав виконувати батьків заповіт. Взимку та навесні у школі справжня повінь, розповідають учні минулого року. Через загрозу короткого замикання адміністрація закладу навіть знеструмила весь третій поверх. Почали текти потолок, пліснява на вікнах була. Нас навіть декілька разів переводили в другі класи, так як тут був неприємний запах і текло, капало. Пошкодився дуже потолок. Директор каже, дах тече, бо в приміщенні школи немає горішнього поверху. Взимку тепло від будівлі розтоплює нижній шар снігу, і вода затікає між плитами. Капітального ремонту покрівлі не проводили майже 30 років. Волога зруйнувала стіни, тріщини вкрили майже всю стелю на третьому поверсі. Ось якщо звідси дивіться, видно, де ми замазували. Бачите, це всі тріщини між плитами, де біленьким. Оце ми все влітку замазали, зафарбували. А так воно прочекає. Ось такий вигляд має покрівля зовні. Час від часу районна влада виділяла гроші на поточний ремонт покрівлі. Але цього недостатньо, запевняють у батьківському комітеті. Дах потребує не те, що капітального ремонту, а вже повної реконструкції. Всі кошти, які затрачалися на ці ремонти, фактично давали тільки можливість пройти один сезон. І далі опять все починалося. Батьки хочуть, щоб діти навчалися в нормальних класах і виконують косметичні ремонти. Батьків вже в деяких батьків немає коштів, щоб кожного року робити косметичні ремонти безпосередньо в своїх класах. Районні чиновники знайшли гроші лише на проектну документацію нового даху шатрового типу. Його вартість майже 8 мільйонів гривень. Втілити проект у життя так і не змогли. Цього року Чигирин і 7 навколишніх сіл створили ОТГ і школу передали на баланс громади. У місцевому бюджеті таких коштів немає. Ми об'єдналися тільки недавно. У нас зараз нема. Ми зараз гасимо нагальні проблеми. Нема на ремонт коштів зараз. Район надав на ремонт покрівлі майже 2 мільйони гривень. За них об'єднана громада планує звести нову покрівлю над лівим крилом школи. А от на решту робіт ОТГ проситиме кошти держави. Відповідні листи вже направили до Кабміну і Офісу президента. Галина Якошко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область.
Сьогодні спливає п'ятиденний термін перемир'я на півночі Сирії. Курди й далі відступають від кордону. 17 жовтня Туреччина і США домовилися про припинення воєнної операції на 120 годин. Анкара прагне створити у прикордонному районі так звану зону безпеки. У разі поновлення наступу на курдські загони Сполучені Штати готові застосувати зброю. Проте сподіваються на мирне врегулювання ситуації. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявляє, що щойно спливе час перемир'я, наступ його армії поновиться. Залишити Афганістан. Пентагон розробляє план, за яким усіх американських солдатів заберуть із країни. Про це дізналася преса. Чи справді війська відкличуть і чому Іран може стати наступною ціллю? Дмитро Анопченко про військові плани Білого Дому. Американські військові перебувають в Афганістані довгі 18 років. Із 2001-го, коли операція «Нездоланна свобода» стала відповіддю на теракти 11 вересня. Забрати солдатів додому вже котрий президент обіцяв, але щоразу військове відомство було проти. І лише зараз Пентагон розробляє покроковий план, за яким з країни мають забрати абсолютно всіх, повідомила в своєму ефірі «Сенсацію» телекомпанія NBC, дізнавшись про події від своїх джерел в Міноборони. Ми дізналися, що Пентагон щойно розпочав планувати операцію щодо повного виведення військ з Афганістану. Прямого наказу поки не було, але все це через те, що президент Трамп вважає, що повернення солдатів додому – це перевага для його виборчої кампанії. Саме із майбутніми президентськими виборами преса пов'язує все, що відбувається. Мовляв, Трампу потрібен красивий жест, який показав би людям ефективність його зовнішньої політики. І тому перед дислокацією військ у Сирії, де за наказом президента частина військ пішла, кинувши свої бази, може бути лише генеральною репетицією майбутніх подій в Афганістані. Коли головнокомандувач ухвалить рішення особисто, миттєво і не спитавши нікого, він і сам цього особливо не приховує. Мене обрали тому, що я обіцяв забрати солдатів додому. І зараз це непопулярна думка, тому що компаніям, що торгують зброєю, цей план не подобається. Великі збройні фірми цього не люблять. Але для мене основні два моменти. Перший – це збудувати стіну. І другий, ще важливіший – повернути війська додому. Тому військові почали розробляти хоч якийсь план, щоб емоційне рішення глави держави не застало їх зненацька. І навіть діють на випередження. Протягом року забравши з Афганістану 2000 офіцерів і не надіславши їм нікого на заміну. Інше питання, що їм, можливо, доведеться розпочати кампанію в іншій країні – Ірані, якому Дональд Трамп зараз погрожує небаченим за силою ударом. Я намагаюся виходити з війн, але, можливо, нам доведеться ще й починати їх. І зараз ми готові краще, ніж колись. Якщо Іран дасть привід, то отримає такий удар, якого ще ніколи не було. Єдина надія, що президент все ж обмежиться ударом санкційним та економічним. І його знов-таки стримують майбутні вибори і громадська думка. А вона на боці тих, хто пропонує мирне вирішення. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Росія, Китай та Іран намагаються втрутитися у майбутні американські вибори. Про це в інтерв'ю NBC заявив засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. За його словами, цього разу вони працюють обережніше, аніж 16-го року. Однак у Фейсбук, мовляв, також не пасуть задніх. Системи компанії нині більш просунуті, тож соцмережа готова протистояти будь-яким спробам іноземного втручання, запевнив Цукерберг. Чергова битва за Брекзит. Британський парламент береться до розгляду законопроекту, який зробить вихід із ЄС реальністю. Утім, це зовсім не означає, що країна розлучиться із Євросоюзом уже найближчим часом. Шанси, що Брекзит відбудеться за планом, оцінювала Світлана Чернецька. Зліва – прихильники Брекзиту, справа – противники. Поодинокі протестувальники зустрічають депутатів на під'їзді до парламенту. Усередині цієї історичної будівлі кипить робота. Законотворці дочитують документ на 110 сторінок. Це перелік необхідних змін для введення Брекзиту в британське законодавство. Цю паку паперів вони отримали лише напередодні ввечері. Багато хто навіть очей не зімкнув, вивчаючи плани уряду. Одна з багатьох причин нашого занепокоєння щодо цього законопроекту – це обмаль часу. Прем'єр нам обіцяє, що ситуація покращиться, коли ми вийдемо з ЄС. Але в документі не згадано багато питань, зокрема щодо робочих прав. І загроза цього законопроекту не лише в тому, що ми бачимо на папері, але й у тому, про що там не сказано.
Уряд депутатів квапить. На обговорення, внесення поправок та голосування відвели лише 3 дні. Адже досі сподіваються вивести країну з ЄС в останній день жовтня. Найкращий шлях уникнути шкоди від жорсткого Брекзиту – проголосувати за даний законопроект. Це сприятиме припливу інвестицій у нашу країну та продемонструє впевненість в її економіці. Голосування за цей документ дасть нам можливість рухатися вперед. Якщо все пройде за планом уряду і закон таки затвердять, Брекзиту бути. Але депутати вже готують поправки, якими цілком можуть затягнути процес надовше. Серед пропозицій законотворців – і новий референдум щодо виходу з ЄС. У Брюсселі таким розвитком подій не здивовані і чекають, чим же все закінчиться. Ми готові до будь-якого сценарію, але я вже не раз говорив, Брекзит без угоди – це не наше рішення. Поправді, мені боляче від того, що я стільки часу присвятив Брекзиту. Тоді, як міг працювати над тим, щоб зробити цей союз кращим для його громадян. Яке марнування часу та власних сил. Ані час, ані сили британські депутати не марнують і вже взялися до гарячих дебатів. Без більшості прем'єрові буде геть непросто отримати схвалення парламенту. І цілком ймовірно, що Лондону доведеться відкласти вихід із ЄС щонайменше до кінця року. У такому випадку країну чекають чергові дочасні вибори і ще більше політичної нестабільності. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ліберальна партія чинного прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо перемагає на парламентських виборах. Про це свідчать попередні результати голосування. Ліберали, за прогнозами, отримують понад 150 мандатів. На другому місці опозиційна консервативна партія. У них понад 120 місць. Третіми фінішують прихильники незалежності провінції Квебек. Проходять у парламент також націонал-демократи та зелені. Після оголошення результатів політики мають сформувати керівну коаліцію. Канадійці від одного узбережжя до іншого відкинули роз'єднаність і негатив, відмовились від жорсткої економії та суворих обмежень, проголосували за прогресивний порядок денний та рішучі дії щодо змін клімату. Наша команда лібералів повертається до роботи з великою довірою до вас. Ми підвищимо рівень життя в країні, вилучимо з вулиць зброю і далі інвестуватимемо в наших громадян. Тракторний протест у Німеччині сьогодні мітингували фермери. В акціях взяли участь десятки тисяч аграріїв, які приїхали у центри великих міст на тракторах. Чого вимагали, розкаже Тетяна Логунова. Берлін, Бонн, Мюнхен і ще з десяток великих міст Німеччини. Їхні центральні вулиці сьогодні були заблоковані для руху машин і громадського транспорту. Дороги окупували трактори, на яких приїхали фермери з усієї країни. Усе навіть краще, ніж я собі уявляла. Ми організовували акції протесту через соцмережі, і багато фермерів були налаштовані критично. Не знали, чи варто їхати. Але зараз у нас чудовий настрій, і ми бачимо підтримку. Нам сигналять і підморгують фарами водії вантажівок. Вітають деякі пішоходи, хоча в містах багато і тих, кого ми дратуємо. Протестують фермери проти політики уряду, а саме так званого аграрного пакету, який у вересні представили міністри сільського господарства і охорони довкілля. Це комплекс заходів, спрямованих на захист природи, тварин та комах. Серед іншого він передбачає жорсткіші норми утримання свійських тварин та заборону гліфосату, який використовують для боротьби з бур'янами. Планується також знизити вміст нітратів у ґрунтових водах шляхом скорочення використання певних добрив і рідкого гною. Фермери вважають, що ці заходи поставлять під загрозу існування тисяч господарств і звинувачують політиків у створенні поганого іміджу робітників аграрної галузі. Ми теж хочемо захищати довкілля. Насправді ми зацікавлені у цьому найбільше, адже працюємо з природою, а нас звинувачують у тому, що ми лише шкодимо їй. Ми хочемо, щоб нас долучили до обговорення цього пакету. Ми готові подискутувати, що вже зроблено і що ще можна зробити. Але цього не відбувається. Не подобається фермерам і угода про зону вільної торгівлі, яку ЄС уклав з державами Меркосур. Вони побоюються, що якісну, але більш дорогу німецьку сільськогосподарську продукцію витіснять з ринку дешевші імпортовані з Південної Америки продукти.
Представники уряду вже прокоментували протести. Міністр сільського господарства заявила, що аграрний пакет переглядати і змінювати не планують. І фермерам доведеться дотримуватись у своїй роботі більш жорстких норм і захисту довкілля. Натомість чиновниця пообіцяла працівникам галузі підтримку у вигляді додаткових субсидій. Тетяна Огнович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Супи з корінням пастернаку, борщ із копченою качки і молекулярна кухня. На Буковині розпочався міжнародний кулінарний фестиваль. Як смакує, спробувала Ольга Паламарюк. Домашній суп із корінням пастернаку, запеченими баранячими ногами і грибами. І це ще не все, що можна спробувати на міжнародному кулінарному фестивалі у Чернівцях. Много лука, все естественно, без картошки, белые грибы. Вот в последнюю секунду наполняем белыми, наполняем маленькими пельменями. Да, дай покажу. Так, от котлов все отходим. Галина Лосева – професійна рестораторка і кулінарка. На Буковину привезла страви авторської трипільської кухні. Тут і так зване м'ясо Чингісхана, приготоване на камінні, і індичка, запечена в тісті, і навіть мамалига за старовинним рецептом. Господиня переконує, українська кухня не лише смачна, а й надзвичайно різноманітна. Ми ганяємося за устрицями і за другими диковинами, а те, що лежить у нас під ногами, ми не бачимо. Ми зараз возрождаємо наші продукти. Вот, например, улов местных рыб. Сьогодні рестораторка не лише готує, а й судить разом з іще 17 членами журі. У програмі міжнародного кулінарного фестивалю змагання одразу в кількох номінаціях. А тут має бути як мінімум 2 соуси в основному блюді. Обов'язково 2 види гарніра. І вони повинні сочетатися як по цвітовій гамі, так і по вкусовій. Не просто кусочок м'яса. Майбутній кухар Артем – претендент на перемогу в номінації «Найкраща страва з м'яса». За 45 хвилин хлопець приготував стейк із телятини. Основне – це телячая вирізка. Секрет мій – це в паніровці із кондитерського моха і молотих фісташок. Поки одні чеклують на кухні, інші готують на вулиці. Ось ця команда з Житомирщини. Суддів дивуватимуть борщем із домашньої качки. Рецепт – це наш власний рецепт. В ньому є дуже велике таїнство, але можу тільки сказати, що він готується, цей борщ, на копченій качці, з використанням виключно нашого поліської сировини. Ми не застосовуємо традиційних спецій. Аромат і солодкий такий присмак завдяки кізилу. За вправними кухарами спостерігає Андрій. Хлопець приїхав із Білорусі. Готуватиме кілька страв молекулярної кухні. Ми приїхали з кухнями, сказати, нового міра, який хочемо удивити, як Україну, так і взагалі весь мір, тому що, мені кажется, що в наше час кулінарія розвивається дуже стрімительно і швидко. Загалом у змаганнях візьмуть участь 500 учасників. Це і початківці, професійні шеф-повари, і навіть імениті ресторатори. Звичайно, це досвід. Це колосальний досвід. Мені здається, що саме з таких конкурсів починається кар'єра. Кожен учасник залишиться задоволеним. Триватимуть змагання ще 2 дні. Вже завтра кухарі готуватимуть автентичні та вегетаріанські страви, а також десерти. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. У Києві готують одну із найгучніших театральних подій цієї зими. Команда акторів на чолі з англійським режисером Овеном Лінсі представить абсолютно нову версію вистави за твором єврейського класика «Шолом Алейхема». На репетиції Толіка Молочаря побувала Ірина Розова. А наші якраз до тебе поїхали. Я зараз тобі щось скажу, а ти слухай уважно і не перебувай. Ніяких телефонів та зайвих слів на репетиції. Працювати з англійським режисером деяким українським акторам довелось вперше. Руслана Писанка, Дмитро Ступка, Дар'я Волга та інші. Ця зіркова трупа на чолі з Оуеном Лінсі на початку зими представлять виставу «Толік Молочар». Запросила англійського режисера команда українських продюсерів на чолі з Іриною Вратарьовою, аби додати масштабнішого сенсу спектаклю та подарувати киянам антрепризу здорової людини. Втім, Оуен Лінсі в Україні працює не вперше. Я поки що освоююсь. За нашими західними стандартами дисципліна дуже жорстка. Тут актори точніше сприймають текст. У Великій Британії та Ірландії, де я працював, інші вимоги. Стиль роботи відрізняється, тексти складніші. Тут актори мають бути більш тренованими та експресивними. У Британії та Ірландії, і, напевно, Америці більше люблять стриманий стиль гри.
Про історію молочаря Тев'ї режисер дізнався під час навчання в університеті у Новій Зеландії. Тоді він побачив запис вистави «Тев'є Тевель» із Богданом Ступкою в головній ролі. Гра неперевершеного актора вразила англійця та спровокувала інтерес до України. На якому-то етапі я йому показувала, кстати, кусочки із Тев'є, якого грав ще наш великий Ступка. И мы вот думали о том, что вот классно было бы что-то вот такое сделать. И вот некоторое время спустя вот так парадоксально случилось, что мы написали, Максим Курочкин написал вот эту интереснейшую пьесу, как мы его между собой называем «Тев'я-86». Которые более современные, более динамичные, более про нас. Толік Молочар – трагікомедія Максима Курочкіна, написана за мотивами оповідань письменника Шолома Лейхема. Дію п'єси перенесено у травень 86-го. У дачному містечку під Києвом на тлі Чорнобильської катастрофи розгортається драма двох сімей, які тільки навчаються сприймати себе українцями та євреями, а не радянськими людьми. Роль Толіка виконує український телеведучий Олексій Суханов. Когда-то, как и многие, кто родился в советское время, во времена Советского Союза, потерял корни и в какой-то определенный момент времени пробует их найти, возможно, совершенно неожиданно для себя, как в случае с этим Толиком, который оказывается Тевье. И у него это мучительный процесс обретения своих корней, обретения своего «я», идентификации себя. Окрім досвідчених акторів, у виставі беруть участь і нові обличчя. Дебютує як актор відомий політик Борислав Береза. Після першої репетиції я був трохи засмучений, тому що я не професійний актор, а вони дійсно метри. І коли вони сказали, що в мене дуже непогано все виходить і їм подобається, то це мене надихнуло на те, що може справді щось вийде. Прем'єра вистави відбудеться 8 грудня у Жовтневому палаці в столиці. Ірина Розова, Василь Синіцин. Подробиці телеканал Інтер. Чому виборці у Болівії палять бюлетені? Хто складає іспити за депутатів у Бангладеш? Та як КДБ стежив за гуртом «Спейс»? Про це та інше у нашому огляді. До 15 осіб зросла кількість загиблих під час зоворушень у Чилі. Акції непокори тривають вже кілька днів. Почалися вони через підвищення плати за проїзд у метро на 3 песо. Це близько 1,5 гривні. Влада скасувала рішення про здорожчання, проте мітинги не припинилися. Люди невдоволені рівнем життя та економічною нерівністю. У кількох містах триває надзвичайний стан. Щоб підтримати чилійців, на протест вийшли і в сусідній Аргентині. У Болівії демонстранти підпалили бюлетені та урни для голосування на одній з виборчих дільниць. У країні саме відбулися президентські вибори. Трибунал з підрахунку голосів із затримкою на добу оголосив, що перемогу здобув чинний президент Ево Моралес. Але його відрив від опонента становить 10%. Рівно стільки потрібно, щоб перемогти в першому турі. Тому опозиція та міжнародні спостерігачі підозрюють владу в махінаціях. В Осло озброєний чоловік викрав машину швидкої і наїхав на сім'ю на тротуарі. Постраждали двоє немовлят у візочку, їх госпіталізували. Точну кількість травмованих поки що не називають. Швидку пострілами зупинили поліцейські. Викладач отримав незначні поранення, його заарештували. Кілька районів норвезької столиці перекриті. Поліція розшукує жінку, яка, ймовірно, причетна до інциденту. За даними правоохоронців, вона може бути на підпитку чи під дією наркотиків. Шторм накрив регіон Кастелето-Дорба на північному заході в Італії. Буревій приніс сильні дощі, через це зазвичай мілководна річка Ріо-Альбара вийшла з берегів. Вода затопила вулиці. Близько 50 жителів евакуювали. Місцями пошкоджені дороги. Через шторм один чоловік загинув, його машину знесло потоком. У Бангладеш депутатку від керівної партії вигнали з університету за незвичайну хитрість. Тамана Нусрат найняла 8 двійників, щоб ті склали замість неї 13 іспитів. Скандал спалахнув після сюжету на місцевому телебаченні. Нусрат навчалася на бакалавра мистецтв. Репортери дізналися, що фейкові студенти завжди були оточені депутатською охороною. Нині через шахрайство жінку відрахували.
КДБ стежив за французьким гуртом «Спейс» під час його туру в СРСР. Про це свідчить копія записки, яку опублікувало Радіо Свобода. Лідер колективу Дід'є Маруані виступав з концертами в Москві, Ленінграді та Києві влітку 83-го. У КДБ скаржилися, що група на порушення узгодженої програми виконала пісню пам'яті Елвіса Преслі. Крім того, музиканти постійно шукали контактів із жінками легкої поведінки, а двох із них вивезли із собою в Ленінград без квитків. Сам Маруані в коментарі в соцмережах зазначив про те, що за групою стежили, знав, але документ бачить уперше. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.